Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає музей «Пам'ять єврейського народу та Голокосту в Україні». Ми знаходимося у залі експозиції трагедії ХХ століття. Деяких наших відвідувачів дивує зміст виставки, яка на перший погляд не дуже пов'язана з трагедією Голокосту. Але це лише на перший погляд. Безсумнівно, Голокост був наймасштабнішим геноцидом ХХ століття. Та, на жаль, не єдиним. Це і геноцид вірмен в Османській імперії, і депортації народів в СРСР, і геноцид ромів під час Другої світової війни. Криваві події у Камбоджі та Руанді. Всіх їх об'єднує те, що вони були ретельно сплановані, мали чітко визначену мету та організацію. Всі вони мали такі наслідки, як чисельні людські жертви. Моральна кредо нашого музею є гасло «Чужого болю не буває». Саме тому у 2015 році у стінах цієї зали було відкрито першу в Україні виставку, постійну експозицію, присвячену депортації кримських татар та інших народів Криму. Отже, тема нашого сьогоднішнього заняття – геноциди ХХ століття, депортація Кремля. Спочатку дамо визначення поняття геноцид та розглянемо правове підґрунтя класифікації депортації Кремля як прояву геноциду. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй у своїй резолюції 96 від 11 грудня 46 року оголосила, що геноцид є злочином, що порушує норми міжнародного права і суперечить духу і цілям Організації Об'єднаних Націй. І що цивілізований світ засуджує його, визнаючи, що протягом всієї історії геноцид завдавав великих втрат людству. У статті 2 Конвенції про запобігання злочину геноциду і покарання за нього під геноцидом розуміються наступні дії, вчинені з наміром знищити цілком чи частково яку-небудь національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. А саме, убивство членів такої групи, заподіяння серйозних тілесних ушкоджень чи розумового розладу членам такої групи, навмисне створення для якої-небудь групи таких життєвих умов, що розраховані на повне чи часткове фізичне знищення її. Міри розраховані на запобігання дітородіння в середовищі такої групи. Насильницька передача дітей з однієї людської групи в іншу. Верховна Рада України постановою від 12 листопада 2015 року про визнання геноциду кримсько-татарського народу визнала депортацію з Криму кримських татар у 1944 році геноцидом кримсько-татарського народу. 18 травня в Україні встановлено Днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Депортація Кремля була одним із найяскравіших прикладів злочинів радянського режиму, вчинених ним під час Другої світової війни. Тож, давайте розглянемо, що стало причиною цього жахливого злодіяння, що перетворилося на геноцид у травні 1944 року. Під депортацією кримських татар розуміють примусове
виселення кримсько-татарського народу за межі Кримської автономної республіки, яке було здійснено 18-20 травня 1944 року. Згідно з офіційною радянською версією, виселення було пов'язане з масовим дезертирством 20 тисяч кримли на початку Другої світової війни, а також з нібито їх тотальним колабораціонізмом під час нацистської окупації півострова. З іншого боку, на думку багатьох істориків, радянська влада готувалася до можливої війни з Туреччиною за Чорноморські протоки і захищала у 43-44 роках Кавказ і Крим як тилові райони від умовно нелояльного населення, так званого неблагодійного елементу. На Кавказі вигнання зазнали вибірково тюркські народи – чеченці, інгуші. У Криму майже всі неслов'янські народи – німці, кримські татари, вірмени, греки, болгари. За даними перепису населення 1939 року, у Криму мешкало більше 200 тисяч кримських татар, які складали майже 19,5% населення півострову. В Криму налічувалося 5 кримсько-татарських національних районів та 144 національні сільради. З початком війни багато кримли було мобілізовано до лав радянської армії. Тобто, у травні 1944 році на півострові залишалися переважно жінки, діти, люди похилого віку та хворі і інваліди. За постановою Державного комітету оборони СРСР від 11 травня 44 року номер 5859, яку підписав особисто Йосип Сталін, висланню до спецпоселень підлягало все кримсько-татарське населення Криму. По фронтах були видані спеціальні накази про звільнення з армії кримських татар, які також підлягали засланню. Виняток було зроблено лише для старших офіцерів, які продовжували воювати і зазнали висилки вже після закінчення війни. Депортації було піддано і кримських татар, що евакуювалися з Криму до приходу нацистських військ і повернулися з евакуації за квітень-травень 44-го року. Операція з депортації розпочалась рано вранці 18 травня і завершилася до вечора 20 травня 44-го року. Тих кримських татар, які залишилися, виселили під час подальшої депортації вірмен і болгар. Греків 27-28 червня того ж року. Депортація здійснювалася силами військ НКВС. До операції було залучено 32 тисячі співробітників НКВС. На збори давалося в середньому до 15 хвилин. Офіційно всій сім'ї дозволялося брати з собою до 500 кг речей і продуктів. Але в реальності все обмежувалося ручною поклажею, а іноді і без неї. Майно кримських татар, що залишилося на півострові, пізніше описували і здебільшого передавали переселенцям з Росії та України. Протягом двох днів виселенців звозили вантажівками до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, де розміщали товарні вагони або відразу, або 1-2 дні по тому. Звідти ешелонами відправляли на схід. Час ешелонів у дорозі – 2-3 тижні. Лише за офіційними даними, за кілька днів з рідних осель було виселено 183 155 осіб.
для перевезення яких було використано 67 ешелонів. Більшість була заслана до Узбекистану. Менші групи – до Казахстану, Таджикистану, Марійської автономної республіки, на Урал та до Костромської області. Крім того, 6 тисяч мобілізованих військоматами протягом квітня-травня кримсько-татарських юнаків було окремо відправлено на наряди головного управління формування резервів до Гур'єва, зараз місто Атырау, Казахстан, Куйбишева та Рибінська, а ще 5 тисяч кримських татар заслано на роботи до таборів Тресто, Москов, Увуголь. Разом вигнано з Криму за перші два дні 191 тисяча 44 осіб. Крім того, майже 6 тисяч осіб, звинувачених у співпраці з німцями і так званих антирадянських елементів, заарештували під час депортації. Вони потрапили до ГУЛАГу, і в подальшому це їх не враховували в загальних зведеннях про вигнанців. У ході червневих депортацій болгар, вірмен, греків та іноземних підданих було додатково ще виселено 3141 кремли, яким пощастило врятуватися у травні. Таким чином, загальна кількість вигнаного з Криму корінного народу склала 183 тисячі осіб на загальне спецпоселення, плюс 6 тисяч у табори управління резервів, плюс 6 тисяч до ГУЛАГу, плюс 5 тисяч спецконтингенту для московського вугільного тресту, разом 200 тисяч осіб. Серед дорослих спецпоселенців знаходилося також 2882 росіян, українців, ромів, караїмів та представників інших національностей, яких було виселено через приналежність до змішаних шлюбів. Останній ешелон з депортованими прибув до Узбекистану 8 червня, а вже 4 липня 44-го року НКВС офіційно проінформував Сталіна про те, що спецоперація переселення кримських татар завершена. 14 липня 44-го року до Криму дозволили переселитися 51 тисячі людей, переважно росіян. Їм надали для проживання опустіле оселі кримських татар. На шляху до чужини вигнанців годували рідко. Була велика смертність, особливо серед дітей та людей похилого віку. Переважну більшість кримських татар перевезли до так званих спецпоселень, оточених воєнізованою охороною, блокпостами і огороджених колючим дротом територій, які скоріше нагадували трудові табори, а не поселення мирних людей. Депортовані були дешевою робочою силою, і їх використовували для праці в колгоспах, радгоспах і на промислових підприємствах. У місцях заслання вигнанців опинялося вкрай важких умовах. У період 44-45 років від голоду та хвороб померло 15-25% депортованих, це за офіційними даними, і до 46% за оцінками активістів кримсько-татарського руху. Серед померлих майже половина – діти до 16 років. До 1956 року кримські татари мали статус спецпереселенців, що означав різні обмеження в правах. Постановою радянського уряду від 8 січня 1945 року про правовий статус спецпоселенців відзначалося, що спецпоселенці користуються всіма правами громадян СРСР. Але
При цьому вони не мали права самовільно залишати район спецпоселення. Визначені для них голови родин повинні були щомісяця реєструватися у міліції, а всі зміни у сім'ях повинні були доповідатися у міліції у триденний термін. Звичайним явищем були втечі з місць заслання. Особливого масштабу це явище набуло у 1948 році. Внаслідок цього, 28 листопада 1948 року Президія Верховної Ради СРСР своїм указом про кримінальну відповідальність за втечу з місць обов'язкового і постійного поселення у віддалення району Радянського Союзу в період вітчизняної війни встановлювала довічний термін виселення і призначала 20-річне покарання примусовими роботами за втечу та 5 років за переховування, тобто визнала кримських татар довічними переселенцями. Таким чином, у місцях поселень був введений особливий режим, направлений на руйнування традиційного господарського устрою, культури. Навіть національність кримські татари після депортації було видалено зі списку народів СРСР. Кримли називали просто татарами, щоб розірвати їхній зв'язок із Кримом. Лише 9 грудня 1993 року вийшла постанова Верховної Ради Республіки Крим про назву національності кримські татари. Вона відновлювала офіційну назву народу кримські татари та визначала, що саме так національність записуватиметься в паспортах. Після проведення депортації у самому Криму теж проводилася політика руйнування історичної пам'яті. На Кримському півострові понад 90% усіх топонімів мали кримсько-татарське походження. Збереглося безліч елементів архітектури та матеріальної культури. А російські та українські люди середнього та похилого віку пам'ятали своїх сусідів і навіть володіли їхніми мовами. Все це не могло викликати когнітивного дисонансу у поселенців, що прибували в Крим, особливо тих, кого влада розміщувала спорожнілих після депортації в будинках кримських татар. 30 червня 1945 року радянська влада скасувала автономію Кримської автономної республіки, надав їй статус Кримської області та приєднала Крим до Російської РФСР. Після цього розпочалось масове перейменування населених пунктів Криму, яке відбувалося протягом 4 хвиль перейменувань. Рішенням 44-го року було перейменовано райони та районні центри Криму. Рішенням 45-го року – сільради та їхні центри. А 48-му та 49-му роках – основну масу населених пунктів. Старі назви мали переважно кримськотатарське походження, а також грецьке, німецьке походження, нові ж назви – російське. Внаслідок перейменувань нові назви отримали понад 1300 населених пунктів Криму, тобто понад 90% населених пунктів півострова. Велика частина сіл зникла в наступне десятиліття. Зрештою, на весь півострів залишилося всього 7 топонімів із тюркським корінням. Це населені пункти Бахчисарай, Джанкой, Інкерман, Керч, Саки та Старий Крим, а також залізнична станція Ішунь. Лише після 90-го року 3 населені пункти повернули історичні назви – Коктебель, Партеміт та Серебаш. А 9 грудня 1993 року
Нагадаю, відновили запис в паспортах про національність кримських татар. Протягом 1950-60-х років кримські татари боролися за своє право повернутися на історичну батьківщину, в тому числі за допомогою демонстрацій в узбекських містах. Політичні акції кримських татар привели до деякого покращення їх становища. 3 липня 1954 року Президія Верховної Ради СРСР відмінила свій указ від листопада 1948 року про кримінальну відповідальність за втечу з місць заслання. Відселені з Криму кримські татари, звільнені з-під поселень, на підставі указу Президії Верховної Ради СРСР від 28 квітня 1956 року без права повернення в місця, звідки вони були вислані, та без повернення конфісковано майна. Постанова Ради міністрів УРСР від 15 грудня 1956 року про розселення татар, німців, греків, болгар та вірмен, що раніше мешкали на території Кримської області і поверталися з місць поселення, визнавала неприпустимим їх повернення у Крим, а також вважала недоцільним розселення їх у Херсонській, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. 5 вересня 1967 року Президія Верховної Ради СРСР видала указ про громадян татарської національності, які проживали в Криму, який скасовував звинувачення в зраді кримських татар. Проте проголошував нібито повне укорінення кримських татар в Узбекистані. І нарешті 14 листопада 1989 року Верховна Рада СРСР ухвалила декларацію про визнання незаконними і злочинними репресивних актів проти народів, підданих примусовому переселенню, і забезпечення їх прав. 7 березня 1991 року постанову про скасування законодавчих актів у зв'язку з декларацією Верховної Ради СРСР від 14 листопада 1989 року про визнання незаконними та злочинними репресивних актів проти народів, які зазнали примусового переселення, та забезпечення їхніх прав. Після прийняття цих правових актів нарешті розпочалась масова репатріація Кремли. На жаль, багатьом кримським татарам так і не судилося повернутися на батьківщину. Вони назавжди залишились у чужій землі. Анексія Криму Російською Федерацією у лютому 2014 року актуалізувала проблему боротьби кримських татар за свої права. Саме тому вже у квітні 2015 року у нашому музеї було відкрито експозицію, присвячену депортації кримських татар та інших народів Криму. На етапі розробки матеріалів до експозиції колектив музею проводив консультації з провідними кримсько-татарськими істориками, громадськими діячами. Ця експозиція стала знаковим місцем. Тут збираються для проведення лекцій, презентацій, церемоній пам'яті активісти кримсько-татарського руху, представники єврейської, вірменської громади і, звісно, українці. Детальніше про історію створення та аутентичні експонати експозиції ви можете дізнатися з мого онлайн-заняття «Трагедія народу крізь історію однієї родини» на сторінці музею у Ютубі. Також бібліотека музею пропонує ознайомитися з такими виданнями про депортацію кримських татар та кримсько-татарський національний рух. При створенні цього відео було використано наступні джерела: інфографіки з сайту Радіо Свобода.орг, автор Сергій Громенко, також використані дані з ресурсу
Українського інституту національної пам'яті використані фрагменти художньої стрічки «Хайтарма» телеканалу АТР режисер Ахтем Сейтаблаєв. Також використана світлина етнографічної експедиції під керівництвом засновника та першого директора Бахчисарайського палацу-музею Хусеїна Богданинського, а також світлини з особистих архівів. Висловлюю щиру подяку Владиславу Базилевському за технічну підтримку при створенні цього відео. А завершити своє заняття пропоную переглядом відеокліпу знакової для кримських татар пісні «Ей, гузель Крим». Народжена у засланні, вона стала по-справжньому народною. Таке втілення туги за далекою і гарячою любимою батьківщиною. Її мелодію та слова знає кожен кремлі, бо ця пісня про кожного з них. У цьому кліпі пісню «Символ» виконали разом найвідоміші кримсько-татарські виконавці. Тож дивимося, слухаємо, насолоджуємося улюбленими дивовижними кримськими краєвидами та пам'ятаємо, що Крим – це Україна. Alıştadan esken yeller yüzüme vurdu. Balalıkta osken yerler gözüme tuştu. Ben bu yerde yaşamadım, yaşlığıma doyamadım. Yaşlığıma doyalmadım. Vatanıma hasret oldum, ey güzel kırım. Bahçelerim, meyveleri, balının çerbeğe göz yaşını tökür.